Студентський гуртожиток впритул до будинків. Жителі столичної Русанівки дізналися, що керівництво місцевого вишу планує звести поряд багатоповерхівку для студентів. Чому люди проти такого сусідства і що на це кажуть в університеті? З'ясовувала Анастасія Старовойт. Пані Інеса, жителька Русанівки із 66-го, каже, вікна її квартири завжди виходили просто на подвір'я, а тепер на будівництво. Жінка дізналася, що поряд зведуть студентський гуртожиток. Это все, это строительство, это пилюка. До чего я должна 52 года, живя на Русановке, терпеть сейчас стройку? Місцеві розповідають, про початок будівництва дізналися не одразу. Конечно, когда появились первые заборы и не было никакой информации, вообще было очень страшно и непонятно, что это в принципе происходит. Потом, конечно, нам объяснили, что это, возможно, будет общежитие. Люди з'ясували, місце під будівництво – це ділянка, яку навчальному закладу виділили в постійне користування для обслуговування будівель, але аж ніяк не для зведення гуртожитку. Однак у розпорядженні на сайті КМДА сказано інше. Вийшло розпорядження КМДА про встановлення будівель швидкомонтованих житлово-побутових модулів для проживання студентів. І саме в межах тої земельної ділянки, на якій зараз знаходиться, а це офіційно називається, навчальний корпус номер 2. Жителі району кажуть, масив Русанівка щільно забудований. Поява гуртожитку – це додаткові навантаження на мережі. Система інженерних мереж заведена на ту кількість будинків, які тут є. Якщо ми кажемо житлові будинки, то їх 94. Плюс вся інфраструктура. Тобто існуюча система мереж обрахована на будівлі. Керівництво вишу запевняє, в активістів неправильна інформація. Усі документи в нормі, дозволи теж є. Так будують гуртожиток, але лише на 2 поверхи. Його фундамент 230 міліметрів. Висота його не більше 6 метрів. Проживання в цьому гуртожитку, скрізь пишуть наші опоненти, що це 300 чоловік. Проживання в цьому гуртожитку 186 чоловік. Самі ж студенти переконані в законності та доцільності будівництва гуртожитку. Позиція, що студенти повинні мати комфортні умови для життя. Оскільки Київ потребує залучення студентів з інших областей України, оскільки є різка нестача педагогічних кадрів у загальноосвітніх навчальних закладах. Та жителі сусідніх будинків впевнені, правда на їхньому боці, і вже збирають підписи, аби не допустити будівництва гуртожитку у своєму мікрорайоні. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, Валентин Бєліч. Новини телеканал Інтер.